Тиждень триває повторне голосування за кращий логотип міста Дніпро. Обрати один із трьох варіантів фіналістів можна на сайті Агентства розвитку Дніпра. Тепер нагадаю, взяти участь у голосуванні можуть лише власники банківської картки. Наше місто найчастіше згадують разом із річкою Дніпро у зв'язку з ракетобудуванням і металургійною промисловістю. Що про символ міста Дніпра думають сучасні мешканці та гості? Стас Коновалов спитав у перехожих, без чого, на їхню думку, Дніпро не Дніпро. У Дніпрі триває конкурс на логотип, за яким будуть упізнавати нас у світі. Це може бути ось цей значок «I love Дніпро». Подібні зараз є у багатьох містах України. Інший варіант – річка Дніпро. Саме в нас річка найширша і хвилі найпотужніші. Або варто нагадати про славу космічної столиці колишнього СРСР, а згодом і незалежної України. Тож давайте спитаємо у мешканців міста, без чого наше місто Дніпро не Дніпро. Без чого наш город Дніпр не Дніпр? Як ви вважаєте? Без радості в житті. Без ріки Дніпр, во-первых, какие-то архітектурные сразу, ну, как только сюда приехал, сразу был поражен проспект Карла Маркса, сейчас Яворницкого. Эти ряды деревьев, это его огромная протяженность. Вот. Ну и самые такие значимые архитектурные памятники. Природа, деревья и все. Без Днепра, конечно. Отсюда же все пошло, от речки. Не знаю, наверное, без хороших людей. Без Монастырского острова. И без набережной. Тут очень много цветов растет красивых. А вот то, что там перекопали, совсем некрасиво. Без чего наш город Днепр не Днепр? Без речки и без завода Петровского. И все. Спасибо. Город Днепр не будет Днепром. Без улыбчивых людей, наверное. Без футбольного клуба. Да. Днепр все-таки играет во второй лиге, но все равно... Будем верить в клуб, он должен дойти до конца, подняться в первую лигу и быть чемпионом. Без Днепра, без Днепра, без Баруса, без наших жителей. Набережная – это раз, потом Мост-Сити прославленный на все, Минор, особенно Минор. Особенно Минор. И речка Днепр. Да, логично. Остров Комсомольский, да. Без чего наш город Днепр не Днепр? Без Днепра. Без речки Днепр. Ну, в первую очередь, вот из этих картин там нарисованы два индуса на домах. Причем здесь индусы? Вообще, я вот не понимаю. Ну, у нас, например, на парусе птицы нарисованы нормально, потому что у нас много ласточек, особенно вечером. А вот индусы здесь вообще к чему? Без чего наш город Днепр не Днепр? Без Днепра. Если нет Днепра, какой же это Днепр, да? Ну, а Днепр есть? Значит, соответственно, Днепр есть.